карантин карантином, а от канікули за розкладом. Цьогоріч на Великдень і травневі свята українців чекатимуть як ніколи довгі вихідні. З 10 днів робочими будуть лише 3. І якщо на початку пандемії всі кордони були закриті, а єдиною альтернативою для людей став лише дім та город, то цієї весни, крім улюблених українцями Єгипту і Туреччини, відчинити двері вирішила і Європа. Які саме курорти погодилися прийняти туристів? Як поїхати за кордон і не сидіти 2 тижні на самоізоляції? І якою буде вітчизняна курортна альтернатива? Ірина Баглай та Мар'яна Мартин нам усе розкажуть. З картоплею на городі та із шашликами після? Чи на золотистому пісочку біля теплого моря? Попри локдаун і ковід, травневі свята не зупинити. В які країни пускають українців і чи реально провести весняні канікули на батьківщині, яка майже вся у червоних карантинних кольорах? Львів, там локдаун, Одеса – локдаун, і все там, Кам'янець-Подільський – локдаун. А що ж Карпати? Всі тури, які були заброньовані, там, наприклад, в тих же Карпатах або в санаторіях, да, в Івано-Франківській, Тернопільській, Вінницькій області, вони всі перенесені зараз на невизначений період. Та чи справді локдаун перекреслив туристичні плани українців? І до чого готуються вітчизняні курорти? Туристичний Львів карантину не знімає, але стає гостиннішим. Від понеділка відкриють літні тераси кафе. Жовте Прикарпаття взагалі вже майже живе нормальним життям. І ресторани, і готелі працюють. На Закарпатті теж послаблення, та ще й сезон цвітіння сакур. Ужгород зустрічає гостей похмурою погодою. Однак вже на травневі синоптики обіцяють потепління. Але якщо ви хочете приїхати у сакурову столицю, то варто поквапитися. Рожевий, білий, жовтий, незважаючи на непогоду, Ужгород буяє. І тут вже є перші туристи. Щойно приїхали з міста Києва подивитись на цвітіння сакур, ну і цих яблучок. У природи немає поганої погоди. Масштабний приплив туристів Ужгород чекає саме на травневі, у пік цвітіння сакур. Цвітіння сакури – це новий рік в Закарпатті. За сезон цвітіння, а він триває приблизно 15 днів, було близько 150-200 тисяч туристів в Закарпатській області. Ірина Ващук, відома блогерка із Франківська, традиційно приїздить у сакурову столицю України на травневі. Тож і зараз до приїздки почала готуватися ще в березні. Житло я бронюю за 3 тижні до поїздки, бо потім дуже тяжко щось взагалі знайти достойне. Я помітила таку тенденцію, що якщо приїжджати на період цвітіння сакур у будні, то готелі набагато нижчу ціну пропонують, так, від 800 до 1000 гривень. Якщо це вихідні, то ціна збільшується в 2 рази. Місцеві вже придумали купу цікавинок для гостей. Є екскурсії найдовшими сакуровими алеями України, майстер-класи і навіть квіткову кулінарію. З неділі починаються дегустаційні мікрофестивалі. Посмакувати закарпатською кухнею із сакровими моментами, а їх уже зараз сталося багато. Наприклад, леквар на основі сакрових листочків, мед на основі сакрових листочків, додавання у різну гастрономію сакрового сашимі, різних спецій. Уже протягом 2-3 років це роблять. Ну, останнє, що зробили, це змішали закарпатський перечілі із сакурами. У готелях вже готують номери для приїжджих. Особливу увагу звертають на дезінфекцію номерів. Це номер у нас стандартний. О, Люба у нас тут прибирає. Заходьте, будь ласка. Дивіться, ми зараз прибираємо таким чином. Це апарат. Він видає 6 атмосфер і 200 градусів сухого пару. Після кожного жильця ми робимо прибирання таким чином. Ціна номерів на травневі – від 700 до 2000 гривень. У готелі переконують, це стандартна вартість. І вільних номерів вже майже немає. Броні вже є достатньо. Навіть і групи, і міні-заїзди. Як власний квитків на поїзди. Принаймні із Києва. Стільки часу нікуди не їздити. В минулому році взагалі була якась така паніка. І навіть в Одесу я не їздила. А що ж робити тим, хто хоче моря? Гамірна Одеса карантинить. Ресторани і зони відпочинку на замку. І чи буде послаблення на травневі – велике питання. Тож вільне море лише заморське.
І тут є гарні новини. Частково відкривається курортна Європа. Це буде Кіпр, буде Хорватія. А ще з середини травня – Греція. Стабільно гостинними у топі замовлень турів лишається трійця – Туреччина, Єгипет, Емірати. Везде требования примерно одинаковые. Все хотят к себе пускать только здоровых людей. Для этого есть тести, для этого есть вакцинация. Умови подорожі в більшості країн однакові. Негативний ПЛР-тест за 72 години, масковий режим поза готелем. Туреччина ввела нові вимоги – отримати хес-код, зареєструвавшись в електронній базі. Такий QR-код для в'їзду, де ви вписуєте свої паспортні дані, де ви зупиняєтеся і в'їжджаєте. Така міні-віза. За якою вас можуть відстежити, якщо є інформація, що ви хворі на ковід або контактували із хворими. Бонус для туристів Туреччині – на них не поширюється комендантська година. Наші туристи не так багато проводять часу за пределами готелю, і багато обмеження турецькі, там, наприклад, по їзді в транспорті, не касаються туристів. Тому Турція живе за счет туризму, і там буде зроблено все, щоб було комфортно. Попри піковий рівень захворюваності в Україні, туроператори кажуть, люди хочуть мандрувати, причому більше, ніж торік. З прошлогоднім легко порівнювати, поток був ноль. Більшість туристів повертається до того, що не сьогодні, на завтра замовляє, а вже так трошки дивляться навперед. У списку доступних узбережж і Чорногорія, Болгарія та Албанія. До слова, Албанія, Танзанія та Домінікана приймають гостей навіть без ПЛР-тестів. З кінця травня відкривається Ізраїль, але там тест обов'язковий, а ще думають про сертифікат вакцинації. Із надією туроператори дивляться і на Італію, але відкритою вона стане не раніше липня. І незрозумілі умови, на яких прийматимуть туристів. До речі, перш ніж купувати квитки, добре перевірте, чи не потрапите ви в двотижневу обсервацію. Велика ймовірність потрапити саме в такі умови, коли ти будеш, незалежно від того, маєш ти тест з України чи не маєш, ти потрапляєш в умови, коли тобі потрібно відсидіти карантин. Розважатися на курортах батьківщини, на власній дачі чи в закордонних готелях – обирати вам. Та єдиною ознакою кожного з цих варіантів відпочинку буде карантин та обережність. Ірина Баглай, Мар'яна Мартін, Олена Логінова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».